Значно легше жити, якщо світ поділений на чорне і біле, на добре і погане. В такому світі немає відтінків. Тобі не доводиться думати і вирішувати долю самостійно. Так, критичне мислення – це тягар. І як добре, що вибір вже зробили за тебе. Сьогодні ми поговоримо про гріхи, які придумала церква, а точніше цілий каталог найнебезпечніших людських слабкостей, які ведуть не лише до біди, а й до вічної погибелі. І один з таких списків, за порушення якого вселюблячий і всепрощаючий Господь відправить тебе на вічні муки, називається 7 смертних гріхів. Гордість, заздрість, гнів, лінощі, жадібність, ненаситність і хіть. Цей список не впав із неба, як кам'яні скрижалі. Його придумували монахи-пустельники, редагували святі отці, а середньовічні проповідники розкручували як топ-чарт головних людських пороків. І хоча пройшло 1500 років, гріхи нікуди не поділись. Просто сьогодні вони виглядають трішечки інакше. Замість обжерливості – безконтрольне споживання, а замість гордості – Інстаграм із підписом «Я богиня». Мама 3 інгуляток. А перед початком закликаю вас виконати 3 заповіді Ютубу. Підписатись на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях молитву за здоров'я автора. Це врятує вас від пекла, а також вбереже від випадіння волосся. Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі? Для початку розберімось у християнському визначенні, що таке той гріх. Це означає сором і приниження людської гідності. Це вибір життя без Бога, а наслідком гріха є страждання. А Сіддхартха Гаутама вчив, що життя – це страждання. Страждання виникають через ваші бажання, а... Ну ок, відео не про це. Окей, а тепер без філософії. Гріх – це релігійне поняття, яке означає порушення встановлених моральних і духовних норм. У ширшому сенсі не можуть назвати будь-який поганий або недобрий вчинок, слабкість чи помилку. У Біблії тема гріха підіймається постійно. Він згадується понад 420 разів у різних контекстах. Біблійні історії знайомлять нас із безліччю персонажів, які в певний момент постають або святими, або грішниками. Символічними першими грішниками в християнській традиції стали ваші сусіди. Символічними першими грішниками в християнській традиції стали Адам і Єва. Саме їхня непокора Божій волі вважається архетипом гріха. За ними з'являються інші відомі постаті, які уособлюють гріховність. Автор, що принижує диктора, диктор, що принижує автора, Каїн, що грохнув брата, Ламех, який вихваляється своєю жорстокістю, фараон, що не послухався Божих попереджень, і так далі по списку. А ще ти, який оце дрочить по вечорах. До цього переліку приєднуються і язичницькі правителі, зокрема цар Навуходоносор, Тіглат-Паласар і Піпін Короткий. Ну ок, без останніх двох. Просто в них імена смішні. У християнстві гріх розглядають у 3 головних вимірах – непослух і порушення Божого закону, руйнування стосунків між людьми і повстання проти Бога. Джерелом гріха вважається диявол, адже світ і люди були створені Богом досконалими, але саме диявол став першим, хто згрішив, намагаючись узурпувати божественну владу. Відтоді гріх постає не лише як учинок, а й як сила, що прагне віддалити людину від Творця. Джерелом гріха вважаються ваші компуктери. Надивитися, потім ідете true crime по вулицях робити. Умовно, гріхи можна поділити на 2 рівні складності – лайт і хардкор. Легкі гріхи – це як звичайний шматок піци вночі. Або лайк фотки колишнього. Неприємно, але жити можна. Вони ранять, але не вбивають. А от смертний гріх – це вже рана, несумісна з духовним життям. Наслідки теж різні. Якщо легкий гріх ще можна виправити покаянням, то смертний означає втрату душі, яка без покути прямує до пекла. Фома Аквінський казав: тяжкий гріх – це свідомий вибір не на користь любові. Тобто, коли ти розвертаєшся спиною до світла і сам лізеш у темряву. І неважливо, чи це корупція на держрівні, чи подружня зрада на дивані, результат однаковий – духовна смерть. Хіть, заздрість, обжерливість, лінощі, жадібність, гнів і гординя.
Попри те, що в Біблії цей перелік ніколи не формулювався прямо, саме ці 7 понять стали важливою частиною християнської доктрини, зокрема католицької. Відомі як 7 смертних гріхів, вони вважалися настільки небезпечними, що вже сама думка про них могла приректи людину на вічні муки в пеклі. Їхні витоки сягають 375 року нашої ери, коли християнський монах Евагрій Понтійський описав у листі так звані 8 спокусливих думок /демонів. Серед них були обжерливість, розпуста, скупість, жадоба до грошей, смуток, гнів, акадія, духовна апатія, лінощі, марнославство та гординя. Якщо ти автор цього каналу, ти склав бінго. Однак першопочатково трактат Евагрія був настановою для ченців, що мав застерігти їх від спокус, здатних зруйнувати суворий аскетичний спосіб життя. Тому його погляди залишались майже невідомими широкій аудиторії. Ба більше, багато сучасників вважали їх єретичними, передусім через те, що Евагрій заперечував вчення про первородний гріх. Нагадую, за цією доктриною непослух Адама і Єви в Едемському саду успадковують усі їхні нащадки, а очиститися від нього можна лише через їх хрещення. До того ж, більшість його праць не збереглася, а ті, що є, приписані іншим авторам. Але все ж, дехто може написати мені в коментарях. Автор. Ти сатаніст і горітимеш в пеклі, а чорти битимуть тебе розпеченими страпонами, бо в Біблії всі ці гріхи описуються. І справді, там можна знайти уривки, де згадуються деякі з 7 смертних гріхів, але жодного разу вони не подані повним списком. Навіть Ісус їх не знав, а Ісус знає все, навіть те, про кого ви думали в туалеті. Бо з серця виходять лихі думки. Убивство, перелюб, розпуста, крадіж, неправдиве свідчення, зневага. Мити. 15 поділити на 19, а результати, як завжди, пишіть у коментарях. Але цей перелік радше перегукується з 10 заповідями: не вбий, не пожадай жінки автора свого, не кради, не свідчи неправдиво. Ще один фрагмент, який можна інтерпретувати по-різному, міститься в Євангелії від Луки. Коли нечистий дух вийде з людини, він ходить місцями безводними, шукаючи відпочинку. Недарма в Африці води нема. І, не знайшовши, вертається, бере з собою 7 інших духів, гірших від себе, і, ввійшовши, живуть там. Лука. 11 поділити на 24, відняти 26. Хоч Евагрія Понтійського вважають першим автором концепції смертних гріхів, схожі ідеї з'являлися і раніше в античності. Наприклад, у своїй Нікомаховій етиці Арістотель писав, що зло – це крайнощі, тоді як доброчесність полягає у золотій середині між ними. Сміливість, за його словами, знаходиться між 2 полюсами – боягузтвом і безрозсудною відвагою. До чеснот він також відносив стриманість, щедрість, великодушність і навіть дотепність чи чарівність у спілкуванні. Втім, Арістотель наголошував, не всі людські пристрасті чи вчинки мають золоту середину. Є речі, які не можна робити в міру. Немає надлишку чи нестачі в таких чеснотах, як розсудливість чи мужність. Сама їхня наявність вже є вершиною. А от такі прояви, як зловтіха, безсоромність, злоба або ж дії на кшталт вирухати чужу жінку, вкрасти кусок бюджету чи завалити когось, завжди були і залишаються виключно пороком. Евагрій Понтійський, на відміну від пізніших богословів, не бачив гріх як щось вроджене. Він вважав, що зло починається з думки. Це не була якась демонічна отрута, яка автоматично заражає людину, а радше нав'язлива ідея, яка може вкорінитися, якщо ти її підживлюєш. Саме тому він написав інструкцію для ченців, як впоратися з такими нав'язливими думками. Для нього 8 гріхів були радше випробовуваннями, неминучими, але такими, яких можна уникнути. Ми не можемо вирішити, чи з'являться ці думки в нашій душі, писав він, але ми можемо вирішити, чи залишаться вони, чи перетворяться на пристрасті. Згодом ця доволі м'яка ідея перетворилась на щось значно страшніше. 8 спокусливих думок стали вже не приватною проблемою монахів, а універсальними гріхами, які нібито переслідують всіх людей. Ідея Евагрія про вроджену невинність також поступилась більш похмурій концепції, що людина за своєю природою грішна.
Разом із цим змінилися й терміни. Замість думок чи спокус почали вживати страшні слова – смертні чи головні гріхи. Після Еваргія головним популяризатором ідеї про гріхи став монах Іван Кассіан. Приблизно у 417 році він видав 12 книг під назвою «Настанови», де чітко сформулював перелік так званих 8 головних думок. До них входили обжерливість, блуд, жадібність, гнів, смуток, ацидія, тобто лінощі й апатія, марнославство та гордість. Гордість Тернопілля заграла іншими фарбами. Іван Кассіан систематизував ідеї вчителя, зробивши їх зрозумілими для всієї церкви. Він наголошував, що саме гординя є коренем усіх зол. Цікаво, що Евагрій вважав найстрашнішою духовну апатію. Наступним кроком у формуванні списку смертних гріхів став папа Григорій І, відомий як Григорій Великий. У 1590 році він заснував гурт Григоріан. У 590 році його обрали понтифіком, а про те, як їх обирають, в автора є цікаве відео. І саме він закріпив перелік гріхів у тій формі, яку ми знаємо сьогодні. Його можна називати татом гріха? Коли християнські моралісти намагалися розставити всі гріхи за ступенем важкості, то на перше місце закономірно поставили саме гординю. Августин, той що блаженний, як і більшість його попередників, вважав її справжньою причиною того, чому сатана відвернувся від Бога. В божественній комедії Данте саме пиха стає першим гріхом, який душа має залишити на шляху до очищення. Пиха буває різною – інтелектуальною, матеріальною, або може проявлятися у вигляді соціальної зверхності. Ну або ж моє улюблене – ховатися в духовності, перетворюючи віру в інструмент для приниження інших. Це стосується багатьох моїх християнських коментаторів. Інтелектуальна пиха, див автор, коли людина починає думати, що вона найрозумніша у світі, а всі навколо типі. Див-диктор не вміє говорити. Матеріальна пиха робить людину рабом бажань. Тут ми бачимо особу, яка не живе, а жере багатство, женеться за ним і згорає від власної жадоби. Соціальна пиха ще гідкіша. Вона проявляється в расизмі, ксенофобії, хоча «Ксена» – нормальний серіал, я не знаю, чого її бояться. Відчутті, що я з вищої полиці, а решта – сміття. І ваще я не підтримую Палестину чи Ізраїль, я за Єрусалимське королівство. Духовна пиха – це коли вірянин думає, що він святіше Папи Римського чи Вселенського патріарха, знайшов абсолютну істину і тепер може всіх осуджувати. Такий святий насправді жалюгідний. У побуті гординя звучить у кожному зарозумілому слові, в кожній манері говорити так, ніби інші дебіли. Вона стає причиною постійних сварок і руйнує стосунки. Гординя є в бажанні показати, що ти кращий, розумніший чи красивіший за інших. Але головне, що цей гріх живе на порівняннях. Людина тішиться, що вона краща за когось. Забери це все, і вся її велич зникне в одну мить. Пиха завжди прагне конкуренції й боротьби. А придбати книжку Майнк... Оскільки ці гріхи придумала церква, то й приклади в мене будуть церковними. Ну майже. Для гордині найкращим персонажем буде папа Боніфацій VIII. Його називали папою-царем. Він був одержимий владою. Його гордість і жорстокість довели до відкритого конфлікту з французьким королем Філіпом IV Красивим, який був крисою. Який зрештою принизив папу настільки, що той курткобельнувся. Це за однією з версій. Історичним персонажем може бути Наполеон, не торт. Його амбіції підкорити всю Європу і мрії про світову імперію перетворили його з талановитого полководця на людину, яка програла все. Пиха підняла його до небес, а потім же жорстоко розчавила. Від імператора до вигнанця на острові. Цікаво, що буде з Трампом? Жадібність – близька родичка скупості і ненаситності. Вона завжди хоче більше – грошей, речей, влади, впливу. І що більше маєш, то сильніше свербить рука отримати ще. Жадібність – це двигун шахрайства, корупції, здирництва, вбивств і, як не дивно, економічного розвитку. Людина, яку засліпила жадібність, втрачає зв'язок із природою, відмовляється від роздумів чи здобуття мудрості. Вона стає легкою здобиччю для реклами «Купи зараз, встигни до акції». А банки підсовують кредити і позики. І от ти вже працюєш не для себе, а для чужих кишень. Постійно біжиш за новим гаджетом чи брендовою ганчіркою, бо старе вже не в моді. Задонатьте автору на 17-й айфон. Велесова книга вчить.
Корінь всякого зла – це жадібність до грошей. Ти можеш мати цілий портфель нерухомості, але якщо в голові тільки «майн, майн, майн», ти злидар у справжньому сенсі. Багатство саме по собі не гріх. Якщо людина заробила чесно, не забула допомогти іншим, це нормально. Таке багатство навіть може стати благословенням. Але гріх починається тоді, коли гроші стають не інструментом, а Богом. Коли замість турботи про близьких і пошуку сенсу ти горбатишся лише заради накопичення. Тоді багатство відбирає не тільки час і здоров'я, а й здатність радіти життю. А Ісус сказав своїм учням: «Запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». А Царство Небесне несправедливо провалилось в прокаті. МТ 19 поділити на 24. І тут чудовий приклад папа Лев X, який прославився продажем посад та індулігенцій. Його жадібність і фінансові афери стали прямим каталізатором реформації Лютера. Історичний приклад. Джон Рокфеллер – найбагатша людина свого часу, яка побудувала імперію на нафті. Його гасло «Конкуренція – це гріх» чудово показує, наскільки жадібність може знищувати цілі ринки і робити монополію важливішою за людей. Заздрість дуже близька до жадібності, але значно руйнівніша для того, хто піддався її впливу. Адже заздрість діє зсередини, немов кислота, яка роз'їдає людину. Заздрісні люди не здатні по-справжньому цінувати те, що вже мають. Об'єктом заздрості може стати будь-що – успіх, щастя, краса, багатство чи навіть коханий партнер. Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані. Мої дорогенькі коханки та коханці історії, дякую вам, що підтримуєте канал коментарем, репостом та гривнею. До речі, я зробив новий подарунок за донат від 100 гривень. Це відео на пікантну історичну тему, в якому я глибоко в подробицях та з вставками без цензури розповідаю про те, як наші предки слов'яни кохали один одного в палкому горизонтальному танці. Щоб отримати це відео, просто задонатьте від 100 гривень на банку за цим QR-кодом або за посиланням в описі та натисніть на подарунок у деталях платежу, якщо донатите з Моно, або напишіть мені в Інстаграм чи Телеграм, якщо з іншого банку, і я надішлю вам лінк. А тепер повертаємося до відео. Заздрість у християнській традиції вважається гріхом, який безпосередньо спрямований проти Святого Духа. Люди, одержимі заздрістю, часто вдаються до пліток, звинувачень, поширюючи злість і ворожнечу. Цікаво, що заздрість – це єдиний гріх, у якому взагалі немає кайфу. Гнів може дати відчуття сили, хтивість, задоволення. Навіть обжерство дає коротку насолоду від каструльки пельменів чи шаурмечки. А заздрість не дає нічого, окрім внутрішнього гниття. Це як постійно пити отруту з надією, що від неї помре хтось інший. Апостол Павло вчив: не будемо чванливими, не будемо гнівати одне одного, не будемо заздрити одне одному. До Галичан 5 поділити на 26. Чудовим прикладом буде папа Урбан VI. Його правління стало відправною точкою західної схизми, коли одночасно з'явилось кілька пап. Урбан люто заздрив авторитету своїх опонентів, виявляв ненависть і жорстокість до кардиналів, які його не підтримувало, і це змусило їх за кілька місяців обрати нового антипапу. Хоч історики сперечаються, чи справді Сальєрі заздрив Моцарту настільки, щоб йому шкодити, але його ім'я стало синонімом заздрості. Ідеальний приклад того, як чужий талант може з'їсти людину зсередини. Або те, що сусіди посадили картоплю раніше за вас. Кажуть, що гнів є батьком більшості відео в стилі True Crime. Чимало людей виглядають цілком доброзичливими доти, доки їх не охоплює злість. Варто їй вирватися назовні, і людина відкриває свою звірячу сторону. Стоїки вважали, що гнів завжди шкідливий. Арістотель і його послідовники були обережнішими. На їхню думку, деякі прояви гніву можуть мати позитивне значення. Гнів у християнській традиції описують як неспокій серця. Він проявляється фізично. Тиск у грудях, напружені нерви та м'язи, почервоніле обличчя, прискорене дихання. Виглядає як секс. Зморщений лоб. Це те відчуття, коли всередині закипає і контроль над собою вислизає. Проте такі ж симптоми виникають і під час... Гарний жарт.
Проте такі ж симптоми виникають і під час закрепів. Саме тому гнів вважали особливо небезпечним гріхом, бо можна всратися, блядь. Саме тому гнів вважали особливо небезпечним гріхом. Він не тільки оголює тваринну природу людини. Він не тільки оголює тваринну природу людини, а й стає перешкодою до християнського життя та свідчення віри. І певним шляхом до проктолога. Я в попі. Я не вірю. Я просто не вірю, я в попі. Гнів – це один із найсуперечливіших гріхів. Одні його засуджують, інші ж кажуть, без нього віра не мала б сенсу. І в цьому є парадокс. На відміну від інших смертних гріхів, саме релігія часто штовхає людей у його бік. Відсутність гніву там, де він необхідний, сама по собі може стати гріхом. Відсутність злості там, де вона потрібна, це не святість, а малодушність. Ти бачиш злочин і мовчиш? Це й є справжній гріх. Гнів же може бути праведним. Він не про сліпу ненависть, а про те, щоб дати здачі, щоб не стати рабом. Це вогонь, який палить окупанта, а не спалює твою душу. Без праведного гніву Україна б зникла у 2014 році. Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на ЗСУ. Чудовим прикладом гніву є папа Юлій II, або ж папа воїн. Він особисто одягав обладунки і водив армії в бій, відомий своєю люттю і мстивістю. Його прізвисько «Жахливий» було заслужене. Це був понтифік, який волів вирішувати конфлікти не молитвою, а мечем. Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Якби Чингісхан не був безгрішним, то його можна було б асоціювати з гнівом. Його лють і жорстокість стали легендарними. Він знищував цілі міста і країни. Гнів у нього був не емоцією, а політичним інструментом. Страх був його зброєю, так само, як і армія. Це вам не Трамп, який влаштовує твіттер-істерики у третій ночі через образи на журналістів. Розпуста – один із найпідступніших і моїх улюблених смертних гріхів. Вона не виглядає огидною чи страшною. Навпаки, хіть приходить до нас у красивій обгорці. Гармонія форм, чарівний усміх, м'які дотики – все це не відштовхує, а тягне до себе. Саме тому цей гріх настільки небезпечний. Диявол завжди діє не напряму, а через ілюзії. Він виставляє богиню насолоди як ангела любові, робить її символом краси та свободи. І навіть найсильніші чоловіки, які б ніколи не піддалися страху чи гніву, падали від цього яскравого сяйва. Розпуста означає будь-яке надмірне прагнення до сексуального задоволення або ж девіацій. І важко не помітити, що сучасний світ буквально одержимий цим гріхом. Адже для традиційної християнської думки статевий акт був передусім фізичним звершенням любові та подружнього союзу. Але це все херня, тому що церква, яка століттями таврувала розпусту, сама не раз занурювалася в неї по вуха. В історії католицького світу був навіть період, який називають порнократією. У X столітті Рим фактично контролювали коханки та наложниці пап. Олександр VI Борджіа перетворив папський двір на місце нескінченних групових обіймів, маючи офіційно визнаних коханок і дітей. Якщо ж дивитися ближче до нашого часу, то варто згадати сучасні скандали з PDF-файлами в католицькій церкві, які відкрили системність і масштабність цієї проблеми. Сексуальність часто підмінялась владою, корупцією і насильством. І це не лише проблема минулого. В сучасному світі більшість молоді отримує сексуальне виховання не від батьків чи школи, а з помаранчевого Ютубу. А сьогодні ця індустрія робить нахил на брутальність, приниження і домінацію. Тож проблема розпусти сьогодні полягає не в особистих бажаннях, а в тому, як суспільство й інституції викривлюють сексуальність, коли орієнтиром стають подвійні стандарти церкви і відсутність відповідного виховання ще з маличку. Результат очевидний. І ще одне. Розпусти чи девіації не існує, якщо це не шкодить вам і вашим партнерам. Прикладів хтивості тут на святий бордель вистачить, тому слово диктору. Калігула, в першу чергу кльовий фільм. Калігула.
Його ім'я досі асоціюється з розпустою і безумством. Він влаштовував групові обійми, особливо міцно любив сестер, а дружин сенаторів примушував продавати себе. У своїх відео я розповідаю про цікаві факти, які ви ніколи не почуєте на шкільних уроках. А якщо вам потрібна міцна база з історії України, чи ваша дитина готується до НМТ, запрошую підписатись на мій новий канал. Там уже доступне перше відео «Стародавня історія України за 10 хвилин». А далі ми поступово пройдемо ключові теми з 5 по 11 клас, щоб історія складалась у цілісну і яскраву картину. Для тих, хто зараз змушений зубрити сухі дати з підручника, мої відео на каналі «Друзі Кліо» стануть в допомозі у підготовці до іспиту. Тож підписуйтесь на новий канал, а я продовжую. Обжерливість – це невміння стримувати себе в їжі і питті. Найчастіше цей гріх можна побачити буквально неозброєним оком. Зовнішність людини нерідко видає її пристрасть до надмірностей. Проте не варто ототожнювати будь-яку повноту з обжерливістю. Наприклад, я жирний, бо я люблю похавати. Зайва вага може бути наслідком різних хвороб і не завжди пов'язана з харчовими надмірностями. Хоча питання, а ви бачили в концтаборах товстих? Обжерливість – це надмірна споживацька поведінка, яка охоплює не лише переїдання, а й зловживання алкоголем. Саме пияцтво за християнською традицією вважається одним із коренів інших гріхів, адже воно розхитує самоконтроль і штовхає до гніву, розпусти чи навіть насильства. В Біблії цей гріх часто тлумачать як надмірне захоплення матеріальними благами загалом. Іншими словами, обжерливість – це прояв ширшої людської схильності до матеріалізму, коли задоволення тіла ставиться вище за духовні цінності. Наше покоління та покоління зумерів, занурене в культуру споживання, нерідко намагається знайти щастя в безкінечному задоволенні від їжі й алкоголю чи модних товарів і розваг. Люди прагнуть спробувати все, що пропонує ринок, і заздрять тим, хто має більше. З біблійної точки зору сучасна людина виглядає як найбільш ненаситна істота в історії людства. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 27% дітей мають зайву вагу, і майже 10% з них уже визначені хворими на ожиріння. Для порівняння, у 1994 році сімейні лікарі фіксували лише 3,7% випадків ожиріння серед дітей. І ще одна цікавинка. За останніми медичними дослідженнями, ожиріння шкодить здоров'ю в 2,5 рази більше, ніж паління тютюну. І якщо ви щось там, курва, напишете про бодіпозитив, то я вас сам заблокую. Кажуть, Павло II вмер від того, що переїв день. Інші, що під час того, коли над ним домінував паж. Ну ви поняли. Але прикладом ненажерливості є папа Мартин IV, якого Данте кинув в пекло, бо понтифік любив вугрів, приготованих у вині. Генріх VIII Тюдор відомий не лише своїми 6 дружинами, а й патологічною ненажерливістю. Наприкінці життя він важив понад 180 кілограм, а талію мав 150 сантиметрів. Це погіршило йому здоров'я до такої міри, що він ледь рухався і помирав у муках. Немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Лінь – це рак душі, який пожирає людину зсередини. Вона з нами ще з юності, липне до нас як бруд, і вибити її з життя майже неможливо. Саме через лінь екзистенція виглядає не так, як ти мріяв. Замість битви за краще ти тихо сповзаєш у болото посередності. Лінива людина марнує свій потенціал, проживає життя на мінімалках і ніколи не стає тим, ким могла б. Лінь перетворює людину на живий труп. Перестаєш вчитись, а гнити починаєш ще за життя, закопуючи свій талант і силу в землю. Лінива людина може й не робити відвертого зла, але подібно до колоди, що пливе за течією, вона повільно дрейфує до власної загибелі. Природа дала людині можливість творити, а якщо вона цього не робить, то цей дар виявляється марним. Найгірше у лінощах – це те, що вони позбавляють людину волі та сили до будь-яких змін. Розум знає, що робити, але лінь вбиває бажання діяти. Ба більше, вона може призвести до нездорового способу життя, а це несе із собою хвороби тіла і душі. Папа Бенедикт IX. Його називали найгіршим папою в історії. Він був байдужим до справ церкви, лінивим і абсолютно корумпованим. Врешті-решт він просто
продав папський престол своєму хрещенному батькові. А як історичний приклад я б назвав Людовіка XVI. Його байдужість і нерішучість під час французької революції стали символом лінощів влади. Поки народ горів у голоді та гніві, він вважав за краще полювати і жити в своєму Версалі. Лінь діяти коштувало йому голуби. Цікавинка. У 1589 році німецький єпископ і таролог, і теолог Петер Бінесфельд кожному з 7 головних гріхів приписав одного з біблійних демонів. Демоном, пов'язаним із пихою, є Люципер. Демоном жадібності є Мамона. Демон заздрості – Левітан. Левіатан, блядь. Левітан. Демон заздрості – Левіатан. Гніву – Сатана. Демон хіті – Асмодей. Демон Макдональдсу і АТБ – Вельзевул. Демон лінощів – Бельфегор. 7 смертних гріхів – це дзеркало, в яке ми дивимося щодня. І навіть якщо ви не ходите до церкви чи не вірите в Бога, цей список є класною інструкцією навіть для атеїста, адже завжди краще триматись золотої середини. Тож перевірте себе, це ви керуєте бажаннями, чи вони керують вами. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально. А я піду з'їм шаурму і пересплю з підписницею. А краще з 2.